Автівки для українських захисників волонтери Смілянської самооборони «Січ» ремонтують ще з 2014 року. Вже що тільки не проходило через їх майстерні. Але бусик, що віддають нині військовим, для них пам'ятний. Адже відновлення цієї майже мертвої машини почалося із донату від учня 7-ї школи Олександра Чернявського. Даний автомобіль приїхав до нас повністю розукомплектований, був все по окремо друг від друга, мотор був складений в коробочкам, гвинтики були окремо. Від усього прийшлось нам трошки думати, що куди, де куди і як. Як конструктор прийшлось збирати його, але ж якимись такими всякими способами ми його зробили і далі. Потім кожен займався якимись своїми справами. У нас ось електрик, він по електриці, тут по інженерним роботам більше Андрій. Гриша в нас більше керівник, він знає, що де куди повинно ставати, і він нам керував нашими процесами, так само докладав великих зусиль для того, щоб відновити цей автомобіль. Да, багато було роботи, дуже багато. Двигун був окремо. Знову ж таки, машина стояла, відповідно, все було дещо занедбане, в такому стані не дуже, як то кажуть, товарний вигляд мало. Довелося все доводити. Приводити в порядок з нуля, зробити салон комфортний, зручний, чистий і, знову ж таки, по замовленню так там обладнали ще додаткове сидіння, лавочку, яке відкидається. Знову ж таки, робили двигуна, встановлювали, перебирали повністю гальмівну систему, підвіску, тобто роботи було досить багато. Впоралися, так що, якби страшно, але зробили. Нас цим не злякаєш. Роботи не бояться, запевняють хлопці з ремонтного автобатальйону «Січі». Готові надалі робити все, що можуть. Єдине, зізнаються, фінансові можливості їх власні дуже обмежені. Фінансування нам, звісно, дуже потрібне. Ми трошки згодом починаємо там акції, буде виїжджати окрема автівка, будуть окремо рекламні банери виставлені в центрі міста, будемо збирати, тому що автівок таких у нас доволі багато, які треба відремонтувати і відправити на фронт. Ну, от ця автівочка, яку тут ми бачимо, на даний момент відправляється в медичний батальйон. Вона була відремонтована вже по окремому запросу, тобто деякі речі, там, так як Андрій сказав, там скамієчка, яка відкидається, були роблені спеціально по запросу хлопців, щоб там кількість ношей поміщалася, щоб можна було більше людей вивезти з запасної зони. Ну, труда, да, дійсно було дуже багато вложено. Всі бачили, яка машина приїхала, яка вона на даний момент виїжджає. Ну, ось хлопці вже приїхали, ми будемо відправляти його. Ну, окрема подяка нашим друзям, які допомагали нам фінансово. Група людей, яка скидувалася грошима, і ми поїдемо з вами зараз вручити подяку окрему нашому першому спонсору на ту автівку. Я був щиро здивований, коли ми починали працювати з цією автівкою, як наші спонсори сміляни відгукнулися. Фактично щодня отримував на свій телефон смски про зарахування коштів спеціально для ремонту, для відновлення цієї автівки. Тому що ця команда, яка стояла поруч зі мною, це фактично робоча сила. Ми все можемо зробити, але деталі, матеріали, все приходилось купляти. Тому я дуже вдячний, був щиро здивований, і це нам сильно допомогло швидко відновити і сьогодні передати цю автівку. В медичному батальйоні, в який нині їде автівка, транспорт зайвим точно не буває, підкреслюють хлопці. Все буде служити, займатися евакуацією поранених з поля бою, скажімо так. Не з самого поля бою, але з медичного пункту батальйону. От. Так що машини нам, звісно, потрібні ще, що забезпечують, але не в повному обсязі нас, на жаль. Дуже великі втрати є техніки. Тому техніка постійно потрібна нам. Так що дякуємо за це. Хлопці нам допомагають, щось ремонтують та роблять. Ми якось це придбаємо своїми силами, як водиться. Тобто підтримка з тилу потрібна постійно? Звісно, як же ж. Без тила армія не дієспособна. Дуже на короткий час без тила армія зможе. А хто буде кормити, хто буде доставляти пальне, там інше снабження, це тільки тил.
Так що забезпечення. На одного воюючого 10 чоловік в тилу працюють. Ну це не перша автівка, яка їде зі Сміли до вас, чи перша? Ні, не перша. Вони вже допомагали, нам роблять, да, у нас вже декілька машин від них. Це моя машина, взагалі 10 років у мене в гаражі простояла. От зараз я пригнав її, підшаманили, підкрасили, теж буде виконувати завдання. Так що це дійсно військова машина, транспортер переднього краю, випускалась на Луцькому заводі в своє время. От, ну, дуже добра, дуже проходима, так що буде евакуйовувати поранених теж. Всі гуртом – і військові, і волонтери Січі – поїхали, власне, до десятикласника Смілянської школи номер 10. Слова подяки хлопцю хотіли сказати особисто. Вашому колезі, вашому учню Чернявському Олександру Віталійовичу за його свідому громадянську позицію, Черкаського району територіального центру комплектування. І сподівання на те, що він буде гідним громадянином і, можливо, в майбутньому військовослужбовцем десь вибере військову професію, спеціальність і закінчить військовий вуз і буде офіцером і служитиме на захисті України. Саша, є такі плани в тебе? Так. Вже вибрав професію майбутнього військового? Ну, в нього ще є час, але і в нього гідний приклад не тільки для своїх однолітків, а також і для дорослих людей, яким треба бути громадянином. Бажаю успіхів, всього найкращого в навчанні і спорті. Успіхів, ще флаги нашої частини. Я хочу сказати, що це іменно ті люди, які забирають ту автівку, на яку прийшли твої гроші, які ти передав нам для ремонту автомобіля. Діти, кожна гривня, яку ми допомагаємо, вона насправді допомагає реально. І зараз ми вийдемо з вами на подвір'я, і ви побачите той автомобіль, який вже поїде сьогодні, мабуть, на передову. Ну, сьогодні то ні, але да, вже скоро. Він, я впевнена, що він допоможе зберегти не одне життя нашим хлопцям. Тому ми допомагаємо, ми віримо в ЗСУ, ми знаємо, що перемога за нами. І діти, і дорослі, і педагоги, і колектив дякують вам за те, що ви нас захищаєте. Твоя допомога була вагома. Була вагома, і вона допомогла нам довести цю автівку до такого стану, що вона вже їде. Вона буде рятувати наших хлопців. З військовими медиками з радістю поспілкувалися юні джури 7-ї школи із Роїв, кіборги і гайдамаки. Хлопці і дівчата оглянули справжній автомобіль медичної служби, адже готуючись до змагань джури, вони вивчають медицину. А тут побачили обладнання та засоби, якими надається перша допомога на передовій. Та й бронежилет приміряли. А Олександр твердить, подарований військовими прапор для нього дуже цінний. Я зразу, коли отримав премію, зрозумів, що треба ці гроші віддати на благо української армії. Зрозумів, що спортивними перемогами можна робити внесок не тільки для себе, а й для України. Така підтримка від пересічних українців є найкращою мотивацією для військових продовжувати мужньо стояти на обороні нашої держави. А ми тут розуміємо, що кожен з нас може бути корисним і робити свій внесок у спільну боротьбу.